Свято Купала і День Івана в селі Вишково вирішили провести з розмахом. Розваги для дорослих і малих можна було побачити вздовж всієї головної вулиці селища. Чудове християнське свято Різдво Іоанна Предтечі. Це свято коріннями своїми відходить у далеку минувщину, коли відмічалося свято Івана Купали. Свято традиційне, свято потрібне, і тому сьогодні ми вирішили поєднати трошки виступи наших колективів, виступи запрошених колективів з Хуста. Все подобається, гарна погода, гарні діточки танцюють, все подобається. Все дуже сподобалося, дуже круто, дуже класна атмосфера, все класно. Не забули і про візуальну складову хороших свят. Біля Вишківської селищної ради відкрили велику сцену, де відзначати свято почали з виступу дітей. Годинки дві виступають наші колективи. Чудова нагода показати те, на що здатні вишківчани, бо земля вишківська здавна славиться своїми талантами. Ну а потім запрошені колективи з Хуста, наші рідні колективи Рокаш, Анця, в такому форматі свята. Подобається. Дуже подобається. Під кінець вистави з привітальною промовою виступив сільський голова Ярослав Гайович та запрошений гість Валерій Лунченко. Офіційна частина вистави на цьому була завершена, і до самої ночі гості слухали запрошених музикантів і співаків. Привітати сьогоднішнім чудовим святом, Різдвом Івана Предтечі, святом Івана Купала, яке проводиться так, з таким розмахом і з таким гарним настроєм. Майже вперше у Вишкові, але я надіюся, що воно стане вже традицією. Надіємося на дуже хорошу перспективу в дальнішому Вишкові. У нас величезні плани на майбутнє, і я надіюся їх здійснити. Жити такого прекрасного міста Вишкову. Я щиро дякую Ярославу Івановичу за можливість сьогодні бути тут присутнім, разом з вами, розділити це свято. Як сказав Ярослав Іванович, сьогоднішнє свято стане в майбутньому хорошою традицією. Дякую вишківчанам за таке чудове свято. Хочу, щоб у вас на вашому обличчі завжди були посмішки від радості, посмішки від такого чудесного, прекрасного дня, такого чудесного, прекрасного свята.